Мене звати Стас, мені 22 роки, я вчусь в Львівській політехніці. Типу, я взагалі був для себе далекий від того, в мене нічого не вийшло. І в якийсь момент я почав щось верстати там, вчити якийсь HTML, CSS, почало вийшлося, думав, що треба якось розвиватися в тому напрямі, і почав вчити все сам. У мене не виходило, не було якоїсь систематизації, куди рухатись, що робити. Я поступив тоді вже до Львова, треба вибрати для себе якісь курси. У мене був якийсь там перелік, там близько 10 курсів. Потім воно зменшилось число. Все звелося до того, що я вибрав курсор і пішов туди вчитися. Коли я дізнався про онлайн, це коли ми з тобою спілкувалися, ти сказав, що ти знаєш, типу, що це проходить в режимі онлайн. Я такий, що? Це ще в мене перепитувався, чи я дивився фідбеки там. Я кажу, та, я дивився. А він каже, що незамітно там момент про те, що там це онлайн-навчання. Я такий, типу, ні. Думав, що я правильно вирішив, то було дуже багато онлайн-курсів. Але загалом, типу, мені сподобалось, бо там пішло буквально там півгодини-годину часу на те, щоб, типу, ти все настроїв, ти сидиш собі вдома, п'єш чай, типу, все занотовуєш, занотовуєш на ноутбуці, занотовуєш собі на комусь блокноті. І, типу, взагалі дуже круто, не треба нікуди йти, ти клас пішити там туди-назад, відняти весь час. Все дуже зручно. Що б я собі порадив на початок, це, напевно, закинути всі такі маловажливі справи, якими я там на середині навчання почав займатися. Типу, почав я нормально, як на мене. Виконував всі домашки вчасно, навіть так, навіть зашвидко, можна сказати. А потім дійшло до якогось моменту, стало якось важко. Такий, типу, взяв верхній лінь трохи. І я почав займатися якимись лишніми справами. Це все дуже впливало на навчання в курсорі. І тому я не скажу, що я на 100% себе реалізував, типу, на курсах. Самий формат навчання був класний, це взагалі тільки плюс онлайн-навчання. Самі викладачі взагалі дуже лояльно до всього ставилися. Ми там могли по мільйон разів відповідати на одне, можна, те саме банальне питання. Вирішимо вашу проблему, там так само і саппорти звичайно допомагали. Все дуже класно, дуже багато літератури різної кидали. Для мене це було взагалі щось таке, я кайфанув від взагалі навчання, від формату навчання, взагалі від того, що просто робилось. І так що, я думаю, я всім задоволений.